Це карнавал у Німеччині, відомий своєю гострою політичною сатирою. Аналогічне дійство відбулося і в Італії. Розв'язання повномасштабної війни з боку РФ проти України не залишило байдужих ані серед італійців, ані серед німців. І чи не головним героєм сатири на обох карнавалах став російський диктатор Путін? Я відвідую цей карнавал майже щороку, і немає нічого кращого, ніж кельнський карнавал, включно з його політичною частиною. Бо це добре, що тут представлено все, незалежно від того, чи це добре, чи погано. А поганого було чимало. Центральними вулицями Кельна проїхалося одразу кілька ляльок Путіна. Диктатор із дияволом цілувався. І в образі вампіра пропускав крізь м'ясорубку весь світ. І ванну приймав криваву у традиціях середньовічних маніяків. До слова, виконана вона в кольорах українського прапора. Як відвертіше можна було зобразити бажання бункерного вбивати? Приголомшливо, хіба ні? Не можу передати емоції від перебування на карнавалі. Я бачу дивовижні речі. І хоча Путіна зобразили кривавим диктатором, карикатуру на нього німці всерйоз не сприймають. Путінська лялька викликає не страх, а лише сміх. А це вже італійське Ларіно. І тут серед головних героїв втілення кремлівського диктатора. Путіна зобразили на танку, що руйнує будівлі. А під пахвою у нього ракети. Водночас знизу під танком показали ляльку дівчинки. Вона заплющує очі своєму іграшковому ведмедику, щоб той не бачив усього жаху. Цю красномовну картину побачили не лише учасники дійства. Лише за добу відео переглянули 2 мільйони разів. Карнавали хоч і вважаються розважальними, вкотре нагадали світові. Вже майже рік в Україні триває жорстока війна. Це нічим не спровокована агресія, яку розв'язав Путін. І всі карикатури на бункерного насправді демонструють одне. Його промов, про що б у них не йшлося, у Європі вже не сприймають усерйоз. Путіну більше не вірять, а ще з нього сміються. Що може бути гірше? Хіба що забуття. Юрій Кусий, Владислав Політ, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».